У 2015 році програма нашого телеканалу «Шукаю батьків» відсвяткувала свій перший ювілей – 5 років з моменту виходу в ефір. І саме про це ми поговоримо сьогодні в першому сюжеті передачі. А з бесіди з директором Центру соціально-психологічної реабілітації дітей Світланою Миколаївною Клюйко ми дізнаємося, як правильно діяти в ситуації, коли дитина раптово вирішує змінити навчальний заклад, обрати іншу професію або ж просто взяти тайм-аут у навчанні для пошуку власного життєвого шляху. Шукаю батьків. Започатковуючи цей проект, ми ставили завдання – допомогти дітям, які волею долі опинилися без батьківської опіки, знайти нові родини. Допомогти людям, які мають бажання і силу духу подарувати свою любов дитині, яка не є їм рідною по крові, але народилася в їх серці, знайти таку дитину і прийняти її до своєї сім'ї. З самого початку реалізації проєкту наша телекомпанія співпрацює з обласною службою у справах дітей і Миколаївським центром соціально-психологічної реабілітації дітей. Центр – прихисток для дітлахів, які опинилися в скрутних життєвих обставинах, пережили драматичні моменти в житті. Тут їм допомагають повірити в себе, заспокоїтися і не втратити віру в дорослих. На свята до центру обов'язково приходять гості – всі, хто бажає привітати дітей зі святом, подарувати подарунок. Своєрідним подарунком від старших вихованців та педагогів малечі стала чудова новорічна казка. Дійство захопило всіх присутніх, які уважно і з задоволенням спостерігали за новорічними пригодами знайомих казкових героїв. Вистава завершилася веселим і дуже приємним фіналом – врученням подарунків і спільним фотографуванням на пам'ять. Але яким би не був чудовим дитячий заклад, сімейне виховання все ж таки краще. І тих, хто допомагає дітям повірити в те, що вони не байдужі дорослим, об'єднує єдина мета – зробити так, щоб ні одна дитина не залишилась без турботи та захисту батьків, держави, громади. Мне очень хочется, чтобы каждый наш ребенок приобрел семью. Хочется, чтобы вернулся в свою родную семью. Очень хочется, чтобы мои деток окружали родные люди. Чтобы на мои детки приобрели новых родителей, новых друзей. Чтобы у них сложилась судьба счастливая. Чтобы они почувствовали, что такое детство. Чтобы они вернулись в страну детства. Многие из них уже маленькие по возрасту, но стали взрослыми. Чтобы они вернулись в страну детства. Я хочу, чтобы все люди, каждый человек мог сказать, что он счастлив. По-человечески счастлив. И пусть это человеческое счастье сопутствует всегда-всегда. И не только нашим деткам, ну и всем окружающим. Ведь от того, как мы будем улыбаться, с каким добром мы будем друг к другу относиться, от этого зависит наша жизнь, наше будущее и наше счастье. Побажать всім хочеться, і дітям, і дорослим, які працюють з дітьми. Це перш за все міцного здоров'я, щастя, злагоди, щоб все завжди виповнювалось. І, звісно, що миром, сімейного затишку і радості, того дитячої усмішки в кожній сім'ї. Кожен герой програми за час її створення стає для всієї творчої групи майже рідним. Ми переживаємо за долю кожного і надзвичайно радіємо, коли ще одна дитина йде до сім'ї. Ми разом із нашими дорослими партнерами і нашими дітлахами в будні і в свята. В минулому році 20 героїв нашої програми знайшли своїх справжніх дорослих. Всього ж таких дітлахів за 5 років існування програми – майже 100. Проєкт продовжує жити. У нас навіть з'явився власний талісман – найулюбленіша іграшка дітлашні – ведмедик на ім'я Михайлик. І ми продовжуємо працювати. Для того, щоб якомога більше дітей отримали змогу зростати поруч із справжніми, вірними, люблячими батьками. Thank you.
Вітаю, шановні друзі. Наша програма в Центрі соціально-психологічної реабілітації дітей. І ми знову ж таки розмовляємо з директором центру Світланою Миколаївною Клюйком. Сьогоднішня наша тема – бунтарство. Як зробити так, щоб дитина чемна, добра, хороша одного разу не прийшла додому і не сказала: «Я не хочу вчитися. Я не хочу отримувати професію. Я, можливо, буду працювати колись потім, а зараз я, ну так, побуду у пошуку. Погуляю, зроблю щось просто для себе, не буду звертати увагу на те, що потрібно родині, а буду просто робити те, що я хочу». Так відбувається. І як залагодити цей конфлікт? Як зробити так, щоб дійсно можлива оця перерва в навчанні, перерва в тому, що дитина, можливо, там піде на роботу або ж змінить свої пріоритети у обраній професії, була на користь і дитині, і вам, і всій родині? Дізнаємось просто зараз. Світлана Миколаївна, дійсно, буває так, що все йде по порядку, а потім так раз, і дитина хоче чогось нового. І не завжди це щось нове подобається батькам. Як зробити так, щоб дійсно і не були порушені взаємовідносини у родині, і все ж таки дитина або повернулася на навчання, або знайшла щось за допомогою батьків для себе нове, і дійсно потім життя вже так йшло, так як належно, так як хочеться всім. Я думаю, що це дуже складно, і період для сім'ї це дуже важкий, найбільше всього він важкий для батьків, оскільки тут не просто є бажання батьків, щоб дитина отримала освіту, якусь професію, а це й матеріально дуже велика втрата для сім'ї. Ми знаємо, що навчання зараз дуже дорого, і для сім'ї це дуже важко. І ті подальші стосунки між батьками, вони можуть не завжди зруйнуватися, а можуть навпаки наблизитися дитина може до батьків. Це залежить від того, як ми виховували її раніше, скажімо так. Я хочу сказати, що в такому варіанті все-таки батькам прийдеться змиритися з тим, що піти дитині на зустріч, прийдеться змиритися з тим, що можуть бути великі і матеріальні втрати. І більше того, я хочу сказати, що прийдеться батькам все-таки подумати, як правильно вийти із цього становища, яке сталося. Візьмемо варіант, один таких варіантів багато, але один варіант, коли дитина вступила до якогось навчального закладу, де дитина отримує освіти, пронавчалася, можливо, рік, можливо, два, можливо, три навіть роки, і сталося так, що дитина зрозуміла, що ця професія їй не потрібна, і ніколи це не буде потрібно в житті. Я думаю, що батькам, перш за все, самим треба оговтатися від такої новини, зрозуміти, що яка була дитина, така вона нею і залишається, що це ваша дитина, син або дочка, і що дитина, яка у вас була хороша, така вона і залишається. А те, що трапилося у її сприйнятті світу і змінилися якісь пріоритети, ну так сталося, дитина колись виростає. І з дитиною говорити дуже серйозно, але говорити так, щоб дитині не завадити у подальшому виборі якоїсь іншої професії. Я думаю, що якщо це трапляється, ну, скажімо так, всередині року навчального, треба якось уговорити, умовити дитину. Тим більше, що педагогічні колективи навчальних закладів, де діти отримують професію, вони все-таки ідуть на зустріч з дітям. Ми зустрічаємося з тим, що це педагоги з великою буквою, коли вони намагаються допомогти дитині хоча б закінчити навчальний рік. Тому треба умовити все-таки дитину любими способами, можливо, це і коштами, і бажанням, і написати якусь контрольну за неї. Я не знаю, все, що можна придумати в такому випадку, умовити дитину все-таки закінчити навчальний рік. Більше того, проконсультуватися у адміністрації, чи можна взяти академвідпустку, як можна вийти з такого становища, дитині сказати: у нас є такий план. Ти хочеш, немає питань, але в нас немає коштів, ми щось не можемо тобі дати, значить ти повинен або повинна там свої бажання зменшити,
у нас є що одягнути на рік? Є. Ми тобі гарантуємо, що ти не будеш на вулиці, і ми тебе нагодуємо. В тебе є тил за твоєю спиною. Ти хочеш, нема бажання. Ти вибираєш той навчальний заклад, який ти хочеш, ти вибираєш курси, я не знаю, що там, які ще можуть бути способи отримання навчання, які ти придумаєш і ти знаєш, і ти йдеш туди, вступаєш, і ти отримуєш навчання. Якщо ти можеш, ти допомагаєш нам матеріально, бо ми вже витратили якісь кошти, але ви не вимагаєте від дітей неможливого. Спочатку подумайте, ви виставляєте якісь умови, а ви могли б виконати такі умови? Це питання. От якби ви могли, такі домови виставляйте дитині. Підтримуйте дитину, а під цьому дайте свободу. І я думаю, що пройде якийсь невеликий відрізок часу, дитина зрозуміє, в чому вона права, не права, і, можливо, навіть повернеться до того навчального закладу, де вона була, і все-таки завершить його. Але дитині треба дати мету таку, яку вона може досягти сама. Тоді все нормалізується. Дякую, Світлано Миколаївно. Дійсно, в кожній нашій програмі ми приходимо до того, що, по-перше, потрібно любити один одного, по-друге, довіряти один одному, і, по-третє, розмовляти один з одним і прислухатися до думки як дитини, так і навпаки. Дитина повинна, і це дуже добре, коли вона прислухається до вас. Спробуйте, якщо це ще не відбулося у вашому житті. А якщо це вже є, то так і продовжуйте. І тоді в кожній родині буде щастя, добро і злагода. І те, що ви будете робити разом з вашою дитиною, завжди буде корисним і радісним. А я прощаюся з вами до наступної зустрічі в ефірі телеканалу «Миколаїв» через тиждень.